Ну, давайте розбиратися, чому вас може лякати невдача, тому що не всіх вона лякає, очевидно. І мені спадає на думку два варіанти. Значить, перший варіант – це банальний перфекціонізм. Тобто ви не готові, в принципі, помилятися. Ви хочете бачити від себе тільки перфектний, ідеальний результат кожен раз. А в малюванні частіше за все так не буває. Це складна дисципліна. Там треба, знаєте, зробити парочку помилок для того, щоб навчитися класно. Варіант номер два повністю протилежний. Можливо, ви багато разів вже намагалися, можливо, ви багато разів вже помилялися, можливо, це десятки і навіть сотні разів. І ви настільки втомилися від цього відчуття розчарування, що не готові ще раз його переживати. І в цьому сенсі, якщо в першому варіанті вам скоріше до психолога, то в другому варіанті вам просто потрібно поставити коректну задачу для себе. Можливо, ваша мета, яку ви намагалися досягти, вона занадто висока на вашому рівні професійного розвитку, і ви пропустили декілька кроків. Треба повернутися, зробити спочатку ці кроки, да, піднятися. Тобто ви намагаєтеся, да, перестрибнути вище своїх можливостей. І з цим вам може допомогти нормальний педагог.